Привіт, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Ну що, підходить уже сезон оранки осінньої, а в мене ще мій плужок до трактора не готовий. Не готовий він по двом причинам. Перша причина основна, та що я весною коли орав і біля межі багато взяв, а на межі було коріння. Ну це як завжди, знаєте. Спитав, є коріння? Нема коріння. А оказується, воно було. І зачепився я заднім корпусом. Значить, орав я на другому діапазоні, вірніше на середньому діапазоні, другою передачею. Швидкість була там, може, 5-7 км на годину. Ну, удар був такий, що трактор моментально став, включений був передок, і він, поки щеплення, знаєте, вижав, він грібся, то, коротше, нагрузка на задній корпус була шалена і його трошки вигнуло. Потрібно було далі орати, я приїхав додому, зняв цей корпус, ну там, знаєте, з горем пополам його вирівняв, як і зміг. Але геометрія задньої стойки, вона нарушена. Тобто, так як дивишся, навіть стоїш біля того плуга, то два корпуси, вони несиметрично, скажімо так, стоять. І тому сьогодні я його постараюся поставити все на місце, так як було. Зараз ми його знімемо, підчепимо плужок до трактора, туди на рівну площадку забетоновану поставимо, подивимося, як леміші там знаходяться. Ну і друга причина – це те, що в мене на ньому вже, можна сказати, зношені повністю ці польові доски. Ну і дивіться по стойкам, бачите, передня і задня стойка, вони не паралельні. Наскільки зношена польова доска, це 8-мм пластина. Отут вже залишилося в кінці, ну, буквально 1 мм. Це у нас передній корпус. Тут ця польова доска така коротенька. От. І в цій частині тут знизу вона зношена майже зовсім. Із задньою польовою доскою такого немає. Із заводу тут ставиться п'ятка, але, чесно кажучи, вона мені заважає, тому я її зняв і працюю без неї. Я думаю, попробуємо сюди поставити в майбутньому польові доски із текрону. У мене, бачите, хто не знає, текронові такі відвали. Я дуже ними задоволений. Це такий композитний матеріал, товщиною майже в палець. І я думаю, з такого матеріалу сюди також заказати, поставити, що воно поможе. Можливо. Ну, а ви пишіть в коментарях, чи потрібно таке робити, чи краще знайти якийсь метал та замінити ці польові доски на металеві. Предплужники на цьому плузі саморобні. Бачите, їх весною після оранки змазав нігролом. І також оцей леміш, передній і задній. Оцей леміш на предплужниках – це ресора. Приварена там ззаді спинка і відвал. Нічого воно тут не розборне. Якщо десь щось і міняти, то потрібно буде відрізати і нове приварювати. Ну і ще на цьому плузі відламало цей палець. Правий, виходить, по ходу трактора. Він був приварений до цієї труби тільки в одному місці. Тобто його буквально так вигнуло. Спочатку я його вирівняв і приварив в цій частині, там всередині, де він був з заводу приварений. Потім надів, відрізав із труби таке кільце, бачите, обварив це кільце, приварив, вірніше, його до цієї труби, до заводської. Потім насунув таку шайбу сюди, бачите, і приварив вже шайбу тут і тут. Тобто, щоб сам палець, він до плуга приварений був в двох місцях, отут і отут. Щоб воно не було, знаєте, на ізлом, щоб воно нічого тут не ламало. Ну і ще в кого проблема з такими плугами, типу Бомент, що вони не лізуть, там не швидко, скажімо так, залазять у землю. То я вийшов, було відео на каналі, вийшов з цього положення яким чином, зняв оцей леміш, він там відкручується на двох болтах. Під лемішом така спинка, її потрібно відрізати. Вона товстого такого матеріалу і буквально там на декілька міліметрів зігнути, щоб оцей кут атаки він був інший. Щоб, бачите, зараз як воно виглядає. Він на око, так сказати, не дуже змінився, але плуг після цього допрацювання став залазити буквально, ну там я метр проїжджаю, кидаю плуг, метр проїжджаю і він вже на всю глибину сідає. Коротше, зараз відмиємо предплужники і леміші від нігролу, щоб вони вже були сухенькі, готовими до оранки. Підчепимо плуг, відчепимо, відкрутимо задній корпус, трошки там підрівняємо, виставимо оцю всю геометрію, яка повинна бути. От. І вже відрегулюємо, щоб було все готове до оранки. Так що поїхали.
Задавали мені питання в коментарях, чому передні колеса переставив, бачите, ялинкою в другу сторону. А тому що, друзі, ця сторона протектора, ґрунтозацепа цього, вона тут більш зношена, ніж оця. І тому, щоб він, не так, щоб повигризало, тому що я дуже багато їжджу по асфальту, я їх перестав, щоб вони крутились у другу сторону, хай трошки їх порівняє. Тому що по асфальту передок відключений, і ці колеса, вони не ведучі, вони відомі. І я думаю, що воно трошки підрівняє, а потім поставлю вже так, як воно було з заводу. Гідроциліндр, який опускав борону, я зняв, тому що забрав його до дровокола, борону отак прив'язав таким ремнем сюди до цієї діагональної такої тяги. Сама борона на цепках на таких і на карабінчиках до рамки кріпиться. Тобто можна цю всю систему зняти, щоб вона тут не торохтіла, не теліпалась, вона знімається із котком за цим. Але я думаю, хай воно висить. Буде як додатковий вантаж на плуг. Задній корпус був підігнутий в цьому місці. Ось де стоїть оцей косинчик, такий варний для усилення конструкції. Був такий удар назад, що іменно цим косинчиком потягнуло саму цю пластину, яка кріпиться до рамки. Тобто вона була зігнута. І отут в цьому місці також ця пластина трошки просіла, тобто вона тривалась тільки на цих болтах на передніх, а вся конструкція пішла вниз. Так, зараз я постараюсь опустити плуг, щоб він став на леміші. Значить, плуг стоїть, бачите, на носочках лемішів. І замірюємо отут відстань. Тут виходить у нас 5, а тут виходить у нас 5,5, майже 6. Тобто потрібно оцю стойку подати вперед, щоб помінявся сам угол атаки. Задній кінець. Так, тут у нас виходить 5,5, а тут у нас виходить 6,5, бачите? Як не крути, потрібно зараз знімати і щось робити, щоб він пішов вперед. Зараз спробуємо, значить, в цьому місці трошки посадити на низ оці отвори, де він кріпиться до рами. Рівняється не дуже воно важко. Не така тут страшна сталь. Звичайний, мабуть, матеріал. Так, трошки помогло. Давайте прикрутимо, подивимося, що воно покаже. Так, щоб він сів. Оп, щоб було як наживити. Отут рукою держи, я наживлю. Так, зараз поставимо ще його правильно. Стояв вже ж. Опустимо. Так, стоїть на обох, на обох. Так, міряємо задок. Тут у нас 5,5. Тут у нас 5. 5 мм виходить оцей вище. Ми по польовій доски давайте глянемо по задньому кінцю. Так, тут 4,5 і тут 4,5, все. Плюс-мінус там якийсь міліметр. Не дуже ти його вгадаєш. Так, сам угол атаки ми відрегулювали, а тепер зараз відрегулюємо положення самих корпусів по ходу трактора. Я буду рівняти по першому корпусу, тому що перший він стоїть по рамки плуга. І я ним ніде не засипався, ніде не вдарявся.
а ззаді вже підстроїмо під передній. Так, ну це десь так приблизно. Все на око. Якось його там точно неможливо відрегулювати. І давайте подивимось, що тут по рамці робиться. Ну він чітко по рамці стоїть. Рамка плуга паралельно із польовою доскою. А тепер давайте другим, дай рівень цей сюди. Також прикладу я. Ну і подивимося, що по ньому. Також я так стріляю на глаз, щоб воно було по польовій досці. І переміряємо зараз в кінці. Так, тут у нас виходить 22, тут у нас виходить 21,5. Тобто задній корпус треба повернути отак, наліво. Відкручуємо і повертаємо. О, це пішло хорошо так. Плюс-мінус там якийсь міліметр, ви його дуже так щепетільно, скажімо так, не виставите. Ну, хоча б приблизно так, як воно було раніше. Затягуємо. Так, отак я вам покажу, дивіться, бачите. Оцей носок ми не беремо до уваги, а по польовій досці, щоб лежав рівно рівень. Ну і з тої сторони також. Отак давайте ще з цієї сторони покажу. Отак передня польова доска, але треба враховувати, що вона трошки задок у неї підношений. Не трошки, а так хорошо підношений. От. І задня польова дошка. От бачите, паралель. І потім виміряємо паралелі, щоб було паралельно все. Так, ну по самих корпусах, в принципі, все. А тепер дивіться, ми накинули плуг, нічого він не відрегульований. Я розкажу, як регулюю я. Я вже ні на які там пеньочки не виїжджаю, а просто на практиці правий розкіс закручений повністю у мене, а лівий я відкручую на 5 обертів. Зараз ми закрутимо повністю обидва. Так, все, лівий також закрутився і відкручуємо його на 5 обертів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. По горизонталі ми розкосами його вирівняли. Тепер самими розтяжками зробимо потрібний захват відносно оцього правого колеса. Ну і ось так воно виходить. По внутрішній стороні заднього правого колеса. Ну і з практики я вам скажу, що плуг повинен мати такий свободний хід, тобто сам зад плуга приблизно десь 5 см, 3-5 см він повинен виляти, щоб він був не зажатий. Бо потім і трактор може вести в одну сторону, і ви не завжди їдете, рівно руль тримаєте, деколи там, виходить, і виляє, щоб воно ніде нічого не перегружало, скажімо так, не порвало, не гнуло. Плуг повинен бути на свободній такій сцепці. Ну а по рівномірній глибині обох корпусів, передній і задній, ви вже виставляєте центральним гвинтом, якщо він у вас є. В моєму варіанті я тут встановив вже цей центральний гідроциліндр з гідрозамком, то я регулюю глибину обох корпусів вже в процесі, як сказати, оранки. Тобто виїжджаю на город і дивлюся, який перший рычажком трошки смикнув, плуг вирівнявся. Добиваюсь таким чином ідеальної такої оранки. Ну, в принципі, в мене на цьому все. Не заїжджайте на межі, не розорюйте їх, бо там можна наткнутися на що завгодно. Ставте ваші пальці, кому це відео було корисним, пишіть ваші коментарі. Мирного вам неба. Всім пока.